Пам'ятаєте обшуки у міськраді? Так, ті обшуки, які застали зненацька і міського голову, і усіх його підлеглих одного зимового дня цього року. Тоді до міського голови прийшли податківці, які шукали докази незаконної діяльності міськради. Є кримінальне провадження, вони хочуть там отримати якісь там документи. Ну, будь ласка, що у нас є, ми з задоволенням співпрацюємо з правоохоронними органами, все, що їм потрібно, ми надамо добровільно. Тоді міський голова запевняв білоцерківців через Фейсбук, хвилюватися не потрібно. Податківці, мовляв, займаються дурницями у робочий час. Правоохоронці також навідалися і до ряду комунальних підприємств, у тому числі і в тепломережу. Тоді Гліб Канєвський, експерт із публічних закупівель, пов'язував це із витрачанням бюджетних коштів на самовільний розсуд посадовців. В Білій церкві реально останні два роки є така системна проблема, що бюджетні гроші витрачають без конкурсів, без тендерів. Очевидно, що коли конкурси не проводяться і компанії обираються на власний розсуд чиновників, є значні корупційні ризики. Ну, грубо кажучи, ти підписав з цією компанією договір, так? Ти потім і контролюєш, як вона його виконує. Все відбувається на договірних відносинах, і ви знаєте, що в принципі там, де чиновникам даються такі повноваження самим вирішувати, куди витрачати гроші, там у чиновника є спокуса закрити очі на певні роботи. Да? Зробити так, щоб ці роботи були занадто дешевими, щоб щось і собі заробити. От. Тому дійсно те, що слідчі прийшли в кабінет до міського голови, на мою думку, це й було викликано цією системною проблемою. Просто бюджетні гроші в Білій церкві витрачають без конкурсів. І ось Державна фіскальна служба України встановила, в діяльності комунального підприємства «Білоцерківтепломережа» є порушення ряду пунктів статті 198 Податкового кодексу. Ці порушення завдали збитків держбюджету на суму більш ніж 2 мільйони гривень. Згідно з висновком проведеної судово-економічної експертизи, експертом підтверджено висновки акту перевірки від 2.05.18 року щодо порушення вимог податкового законодавства комунальним підприємством Білоцерківської міської ради «Білоцерківтепломережа», що призвело до ненадходження до державного бюджету податків на загальну суму 2 180 318 гривень. Про такий розвиток подій казав Гліб Канєвський. Під час слідства можуть з'явитися і нові статті кримінального кодексу, такі як перевищення службових повноважень чи привласнення бюджетного майна, бюджетних грошей. Розумієте? І там уже можуть бути реальні строки ув'язнень. Нагадаємо, конкурс на посаду директора тепломережі не проводився. Фактично, мер сам і призначив нинішнього керівника. І таке керування за результатами досудового розслідування призвело до немалих збитків. Крапку в цій історії має поставити суд. Тож, найцікавіше попереду. Анна Ніколаєць, Дмитро Ніжельський. Новини. Телеканал «Крокус».